Я не скажу, що вони зроблять переворот або революцію в транспортній галузі, але це суттєве, скажімо, має відбути суттєве покращення. Найперше – це низькопідлогові, друге – це ці тролейбуси мають можливість обслуговувати людей з обмеженими фізичними можливостями. Третє, як я вже наголосив, тролейбуси останніх років випусків мають достатньо пристойні як температур, дотримання температурних режимів, що в зимовий період, що в літній,